Друзі, усіх вітаю. Я в Ірпені, на літній терасі ресторану, який нас гостинно прийняв. Все навколо відбудовується, можна це почути, тому, будь ласка, вже не сваріть за те, що будуть доноситись якісь звуки. Приїхала я, власне, сьогодні в Ірпінь записати героя, якого ви давно просили в мене. Його ще називають бородатою Кото-Матусею, хоча мені, насправді, подобається більше Кото-Татусь. Якщо здогадалися, поставте вже вподобайку, напишіть коментар у підтримку, підписуйтесь на мій YouTube-канал. Я є зараз, до речі, радником мера Ірпеня в зоозахисту. Боже, а це котик з ізюму. О, Боже, ну все. Ось велика вдячність Світі Лободі. Вона дала частину грошей, і ми відновилися одні з дуже перших. Швидко. Чому український народ ще досі не хоче її приймати тут? Я взагалі проти того, щоб ненавидіти все російське. Та всі ми перевзулися. От ти, твій брат, чи вручали повістки? Якщо Всесвіт вирішить, що я потрібен там, то буду, значить, там. А мама в Дніпрі? Мама в Дніпрі. Зовсім нещодавно, ти знаєш, були прильоти по Дніпру. Там же звинувачували Аню Алхін за те, що вона зробила наводку. Я знаю щось про Мішину там теж, вона фотографувала. Ну це тупо. Ви що хочете? Лайки собі чи що? Коли ви ще були у шлюбі, Олексій вже покохав іншу. Так. Ні, ну фактично це був, ну як зрада, ну правильно? Так, це не фактично, це була зрада, мені було дуже боляче. Це людина, з якою я хочу прожити все життя, тому я вирішив зробити їй пропозицію. Олексій Суров – це український танцівник, актор, зоозахисник. Широкому загалу відомий за роль у телесеріалі «Слід». Вік – 41 рік. Сімейний стан – заручений. Ми зустрічаємося з Олексієм вперше за час повномасштабного вторгнення у його вже рідному Ірпені. І як Світлана Лобода допомагала Олексію евакуювати покинутих тваринок та яку суму дала на відновлення його житлового комплексу. Про маму та брата у Дніпрі. Чому вважає, що такі як Алхім та колега Ксенія Мішина хайпують на власних публікаціях? Перша кохана Олексія Ксенія про болючу зраду актора та як наважилась повернутися до нього. А ще ексклюзивно про пропозицію руки та серця, яку чоловік готував заздалегідь. Про власний котячий притулок і клініку. Та чому ані Суровцев, ані його старший брат і досі не на фронті. Привіт! Привіт! Дуже радий тебе бачити. І я тебе дуже рада бачити. Як тобі взагалі це прізвисько Кото-Матуся? Чому Кото-Матуся? Кото-Мамуля. Да. Диви, ну, по-перше, як воно взагалі з'явилося? Десь я побачив таку картинку, що стоїть здоровий бородатий мужик, тримає кицю на руках і підпис, що ти можеш бути брутальним бородатим мужиком, але для своєї киці ти завжди будеш бородатою мамулею. І десь я підписав хештег чи щось таке. А, напевно, в мене був пост, допис в Інстаграм, що Кото-Мамуля в дійстві. Я тоді ще російською писав. І все. І підписники підхопили, і пішло, знаєш, такі оберти набирати. Але це має такий зміст класний. Мамуля – це про внутрішній стан. Бородата – це гендерна ознака, а мамуля – це внутрішній стан. Тобто ти максимально піклуєшся, ти максимально турботливий. Ну, це про любов, про турботу, приблизно так. Я знаю, що ми ж в Ірпені, що ти так. За буквально... За два місяці до до повномасштабного вторгнення придбав тут власну квартиру. Так, так. Розкажи, так. Чому саме Ірпінь? Ну, диви, напевно, з віком тягне десь кудись ближче до землі, ближче до лісу. Знаєш, я люблю Київ, але я від нього втомлююсь. Тим більше, що в мене така робота, що постійно ти спілкуєшся з людьми, постійно ти в тусовці. Ну, коротше, і хочеться прийти додому, відкрити вікно, дивитися на ліс, щоб тобі нічого не заважало, щоб було тихо, затишно. Ну, тому і придбав тут квартиру. Але до війни я ж багато працював і хотів купити будинок. Але до будинку трошки не вистачало, тому вирішив, що тимчасово візьму квартиру, а потім куплю будинок. Ну, але зараз про будинок нема чого й казати, бо частину грошей витратив на ту справу, якою я зараз займаюся. Ти зараз займаєшся саме притулком? Так. Зараз в мене не тільки притулок, а вже ми будуємо і клініку, і там невеличкий зоомагазин. Коротше, я вже зоозахисник по повній взагалі. Ми з тобою обов'язково про це більш детальніше поговоримо. Повномасштабне вторгнення, у тебе кар'єра в розпалі, серіал у тебе був «Слід» на телеканалі СТБ, і ти проходив кастинг, я знаю, тебе запрошували на «Зірковий шлях», де я працювала, ведучим ти мав бути, це така зараз ексклюзивна інформація. Але тобі на телеканалі СТБ тоді поставили жорсткі умови. Або. Або.
ти обрав слід. Що тоді в тебе взагалі відбувалося? Ну, тобто, про Олексія Суровцева я знаю, що дізналася вся Україна, і, власне, у тебе перед повномасштабним вторгненням кар'єра була на піку. Я не можу сказати, що на піку, але вона в мене росла. Ну, грубо кажучи, я зростав, і тому що я нещодавно, скажімо так, в кінематографії, я не знаю, можна так українською сказати чи ні, я ще зелений в цьому, да, всього 3 роки я на телебаченні, грубо кажучи. І так було дуже багато пропозицій, дуже багато вже і повні метри, і, там головні ролі вже затверджені були. Але, знаєш, життя взагалі така класна штука, що вона завжди тобі преподносить такі подарунки, і тільки тобі обирати, чи будеш ти їх використовувати чи ні. Якщо проаналізувати весь мій шлях, то це взагалі така чудова. Диви, ми розсталися з Ксюшею, ну ти знаєш, так? Це твоя друга дружина. Друга дружина. Так, друга дружина, ми розсталися. І зараз багато людей подумало, о, ці зірки, коротше, завжди розлучаються. Так, ми розсталися з Ксюшею. Якщо б ми не розсталися, я б не прийняв пропозицію сліду. Я б не приїхав в Київ, бо я приїхав, тому що мені потрібно було щось змінити. Це фінансово і взагалі ну, було не дуже цікаво. І, знаєш, я зробив крок у безодню, просто, в нікуди. Ну, ти був артистом десь ну, в нічному всьому житті. На цьому рівні ти просто починаєш з самого низу в акторській діяльності. До акторської діяльності ти ж 15 років займався стриптизом професійно. Так, ну, стриптизом, я не люблю слово стриптиз. У мене було еротичне шоу. Це не має жодного відношення до стриптизу, хоча я вигравав чемпіонати зі стриптизу, да, але в мене було величезне таке шоу танцювальне, еротичне, і була вистава еротична, але зараз все це просто відійшло само по собі. Знаєш, що повинно бути біля тебе, воно буде біля тебе. Так от, я б не прийняв пропозицію сліду, і я б не переїхав в Київ. Ми б не почали стосунки з Анною. Якби ми не почали стосунки з Анною, ми б з нею не розсталися. Якби ми не розсталися, я б не купив квартиру в Ірпіні. І якби я не купив квартиру в Ірпіні, я б не знайшов того першого котика, який, в принципі, став моїм першим кроком з зоозахисті. І, звичайно, я б не відкрив притулок, не відкрив клініку. Ну, розумієш, до чого? Життя тебе направляє просто. І ми там, де ми знаходимося, тільки завдяки нашим рішенням. Ну, і це настільки круто, просто аналізуєш. Я тобі вже казав раніше, що я завжди по життю займаюся улюбленою справою. Просто танці, я просто обожнюю сцену, театр, кіно – це просто крутезніша професія. І тут зараз зоозахист, я, ну, просто всі, хто мене знають, вони знають, що я просто не можу пройти повз тваринку, щоб її не погладити, не погодувати, ну, коротше. Це з дитинства, напевно, батьки виховали. Ну, так і сталося, що життя мені подарувало ще одну класну, улюблену справу, якою я буду займатися в подальшому. Ти вже так розклав своє життя, знаєш, по поличкам, але дуже коротко. Давай так. Більш детально Давай. Поговоримо, тому що з того часу, що ми з тобою не бачились реально понад 2 роки, в тебе сталося у житті ну, дуже багато змін. Починаючи від розставання з твоєю коханою Анею, з якою ти планував подальше майбутнє, закінчуючи воз'єднанням зі своєю другою дружиною, яка вже твоя автоматично наречена знову. Виходить, що так. Багато чого змінилося. Ну, по-перше, дуже багато внутрішніх змін, як це, дуже багато чого я переоцінив. По-друге, що я зрозумів, що в житті така, знаєш, тавтологія трошки, але в житті від тебе нічого не залежить, але все залежить від тебе. Ну, розумієш, до чого я? Ну, тобто, війна, ти можеш йти, і тебе прихлопнуло просто. Залежить від тебе? Ні. Але те, де ти зараз є, залежить тільки від тебе. Ну, тобто, така штуковина класна. Ну, і, звичайно, цінувати кожен день, цінувати те, що близькі, живі, здорові, і що в тебе є дах над головою. Бо я є зараз, до речі, радником мера Ірпіня, зоозахисту, так. Я офіційний представник фонду відновлення Ірпіня, і я трошки знаю, що тут відбувається, як воно відновлюється. І коли до початку зими не було у людей 80% даху над головою,
Це було просто плачевно. І я просто, не знаю, дякував у Всесвіту за те, що в мене все вціліло, за те, що я живий, за те, що мої рідні живі, здорові і знаходяться поруч. Твоя квартира не постраждала? Не постраждала. Твій будинок? Да. Ти зараз там живеш? Я там зараз живу. Це двокімнатна яка це квартира? Так, це однокімнатна квартира. Ми там живемо зараз. Але я думаю, що скоро будинок я не купив, але я думаю, що скоро ми все ж таки замість будинку переїдемо в більш простору квартиру. Тобто ти плануєш цю продати і купити нову? Так, ну напевно. Напевно так буде. Ти сказав, мої рідні живі, здорові. Ну, ти ж з Дніпра родом. Так, мама жива, ну батька немає вже три роки. Да. От і а мама да, але не хоче переїжджати сюди. Просто ніяк. Хто не знає, тебе батько хворів дуже довго да, Паркінсона. По хворобах Паркінсона, так. До речі, нещодавно подивився фільм про Майкла Джей Фокса, який теж хворіє, документальний фільм. І ти знаєш, трошки так чіпануло, бо трошки туди знову проникнувся, да, знову згадав, як воно було. Це було важко, це потрібно пам'ятати. Знаєш, він завжди тут залишається. А мама в Дніпрі? Мама в Дніпрі, так. Да. Я їй кажу, що ма, давай приїжджай, ну знайдемо, зніму тут квартиру, тут не проблема, приїжджай, є де жити. Не хочу ні в якому разі, не знаю. Ну, в неї сестра ще хвора, молодша, в неї ДЦП, ну, коротше, і вона їй допомагає, каже, ми тільки вдвох, я кажу, приїжджайте вдвох, ну, не проблема ж. Але щось не... Ну, знаєш, дорослі люди, вони дуже складно роблять якісь кроки на зміну, для того, щоб змінити щось. От. Але, до речі, вона до мене скоро приїде в гості, нарешті. І зовсім нещодавно, ти знаєш, були прильоти по Дніпру, і вона мені навіть надіслала фото прямо з її вікна, ну, метрів, не знаю, там, 500, напевно, ну, дуже сильний прильот в госпіталь. Я знаю за цей прильот, до речі, там же звинувачували блогерку Аню Алхін за те, що вона зробила наводку, а ага. Ти взагалі як оцінюєш цю ситуацію? Я знаю щось про Мішину там, щось краєм вуха, щось теж вона фотографувала там. Роботу ППО. Ну, це тупо. Це тупо, люди, навіщо, що ви хочете? Лайки, що ви хочете, показати, що нам важко. Так всі знають, що нам важко. Весь світ вже знає. Вже, знаєш, як спочатку ми всі намагалися всім розказати, що люди дивіться, що у нас, то зараз показувати, всі знають. Кому ви що хочете? Ви що хочете? Лайки собі, чи що? Охвати, охопити більше. Нафіга ви це фотографуєте? Ну, це тупо. А ти думаєш, люди хайпують на війні? А ти думаєш, ні? Ну, телеграм-канали, точно. Ну, 100%. Ну, там, де гроші залежать від відвідуваності. Чим більше людей подивиться, тим більше ти заробиш. Ну, грубо кажучи, ну, звичайно. У багатьох людей, знаєш, святого нічого немає. Я не буду називати імен, але на початку війни в мене була, ну, грубо кажучи, колаборація там з однією з клінік, там, де ми будували там перший притулок і директорка цієї клініки продавала гуманітарку. Ну, це такі, там привезли з Бородянки багато собак. Вона написала отакенні рахунки просто. Із цих рахунків так, ну, комусь щось зробила, комусь щось не зробила, багато собак померло. Ну, тобто, ну ти ж навіщо що ти? Ну, що... А ти коли про це дізнався? Я забрав всіх своїх тварин і все. Я ну, максимально зі скандалом. Ну, ти ахерела. Ну, ти розголос зробив для того, щоб інші люди не купилися так, як ти купився. Диви, ти кажеш, я не хочу називати, але тим не менше, люди мають знати про такі вчинки, про такі дії. Диви. Її життя і так накаже. Ну, я вірю в карму. Зараз моя дружина, якщо дивиться, що вірить в карму? Насправді, я вірю в карму, в те, що ти завжди отримаєш те, що ти заслуговуєш. І зараз та клініка просто знаходиться, просто вона банкрутіє, вона зачиниться скоро. Це нещасна людина, насправді. І я не хочу ще гірше її робити. На неї подавали в суд щось таке там. Ну, я не знаю, що там трапилось, але ну, це нещасна людина, я не хочу туди влазити. Ти знаєш, коли є дві енергії в житті: енергія створення і енергія руйнування.
Так от, якщо я буду займатися її руйнуванням, її особистості, то я буду саморуйнуватися. Я не хочу. Мені є чим зайнятися. Я, ну, просто буду дивитися в сторону створень. Слухай, за маму я зрозуміла, ну в тебе ще брат є? Брат є, так. Да, і, до речі, біля брата теж був прильот. Ну, брат живе недалеко від мами, і там був теж прильот, там просто дуже багато приватні будинки просто знесло, і у нього навіть зірвало ворота з петель. Ну, коротше, але він же ж свою сім'ю відправив за кордон, вони зараз у Польщі. Ну, а що йому робити? В нього там будинок, куди йому їхати? Знаєш, якщо так розібратися, то небезпечно крізь. Ну, нема безпечного місця, навіть на Західній зараз. Ну, якщо ти десь там в горах, не знаю, з мольфарами, десь може, там може буде безпечно. І то не точно. Щось зіб'ють, щось впаде на тебе. Якщо тобі потрібно жити, ти будеш жити. Якщо ти повинен померти, ти помреш. Все. Ти ж, до речі, був у Буковелі якраз за 2 дні повномасштабного вторгнення виїхав, і ти один з небагатьох, хто одразу прийняв рішення повертатися. Тому що тут, я так розумію, були твої коти. Ну, вперше, чому я повернувся? Диви, почалася війна, я такий, як класно, що мене тут нема. Потім через там 5 хвилин, бляха, тут мої коти. Потрібно ж щось зробити. Одразу на телефоні, там, ну, сусіди дивилися, але ти ж розумієш, прилітає щось в будинок, сусіди, все, роз'їхалися, і нафіг їм твої коти потрібні. От, і вже десь через 4 години я вже придумав, що я поїду в Ірпінь, заберу котів і повернуся. Але до вечора, коли я, знаєш, багато чого читав, все чоловіче, що є в мені, вже закипало, ну, бляха, і я зрозумів, що, ну, я тут потрібен. Я не знаю, що я тут буду робити. Але залишилось багато жінок, які не могли в нашому ЖК, які не могли навіть облаштувати собі бомбосховище нормальне. От, я не знайшов знайомих, що, які допомогли би мені там з ТРО. Все, я приїхав сюди, прийшов там, думав записатися в ТРО, мені сказали. Ти військкомат прям ходив? Чи? Ні, через знайомих, коротше, да, прийшов. Але, ну, він на мене дивиться, ну, каже, ну, ти маєш досвід. Ну, ні, ну, в мене, ну, нема навіть військової кафедри, бо коли я там був призовний вік, я ж в збірній Україні був з плавання, і в мене, ну, зовсім там інститут. Ти ж майстер спорту. Да, і в мене інститут, і все, і, ну, і все, а потім призовний вік, в мене навіть військового квитка нема. Ну, якось так сталося. Коротше, ну, і він каже, що подивись туди. Я повертаюся, а там просто така толпа, ну, я не знаю, скільки людей, це все добровольці. Ну, тобто, каже, ти зараз просто тут не потрібен, нам нема чого тобі дати, палку якусь, ну, що ти будеш, що ти там окопи рити, є кому, все, є кому, коротше, займайся. Ми самоорганізувалися, зробили таку собі нічну варту з хлопцями з нашого ЖК, патрулювали тут місцевість патрулювали, де можна було, охороняли своє ЖК, бо ніхто не знав, що таке війна. Ми навіть якихось там п'яних передавали в ТРО, щось там таке незрозуміле. От. Ну, а потім, коли підірвали Романівський міст, напевно, приїжджали, це ж був єдиний шлях евакуації, єдиний взагалі. А ми ж поруч зовсім, мій ЖК і от Романівський міст. І стоянка вже окупована, тут вже все, отут. Кінець Ірпіня окупований. Ну, стоянка там взагалі дорога смерті була, там розстрілювали. Так, да, і ми побігли з хлопцями, от зранку його підірвали, ми знайшли дошки такі в приватному секторі, широкі такі, і проклали оцю стежку, по якій всі люди, оця фотографія, де багато людей, це ж вони не ховаються від обстрілів, це вони, коротше, чекають, поки можна буде по цій стежці перейти. І ми 3 або 4, не пам'ятаю, днів допомагали їм, бо їх було дуже багато, всі тягли там, не знаю, консервацію, велосипеди, щось там тягли, сумки, падали в воду, бо стежка така маленька. Ну, коротше, ми це тягали. Чи були обстріли? Щось там таке було, але не прямо там. Там прямо поки що було нормально, але у людей паніка. Це ж зараз ми такі, знаєш, ми знаємо,
Що? Ми звикли до війни. Да, ми звикли, ми знаємо, де летить, звідки приліт, виліт, ну і таке інше. Ми вже розрізняємо, слава Богу, коли працює ППО, і коли летить ракета чи ЖК. А раніше ж десь щось застріляло, все, у всіх паніка, всі падають просто. От. І ось цей перший кіт, якого я знайшов, його в паніці, хоча не обстрілювали, в паніці забули в кузові в машини. 4 дні він там просидів, я прочитав оголошення в телеграм-каналі і все, його знайшов, записав на відос і понеслась, як говориться. Ти врятував вже понад 700 котів, так? Це взагалі, якщо брати тоді, коли були активні військові дії. До речі, хочу тобі таку штуковину сказати, що є таким дуже дивним відчуття часу, бо коли почалася війна, і потім, коли війська відійшли, це ціла вічність була. Просто, ну, настільки довго. І тут, коли була річниця початку війни, да? Великої війни, давай зазначимо, тому що війна з 2014-го. Активного вторгнення, так. Добре, так скажемо. Коли була річниця цього вторгнення, і потім я тільки, знаєш, моргнув, клипнув очима, і вже по типу, ми празднуємо відхід військ з Київської області. Бляха, як? Тоді ціла вічність, а тут просто дуже швидко. Я розумію, по-різному, про що ти. Да. Мене таке саме відчуття. Да, просто трендець, я не розумію, як так. На той період, коли війська відійшли, у мене було врятованих близько 300 тварин. Ну і, звичайно, потім вже ми шукали. Потім, коли люди почали повертатися, тварин ставало менше, менше, менше і менше. І зараз, звичайно, ми займаємось просто, я займаюся просто безпритульними, яким потрібна допомога. Це максимально хворі, максимально поламані, максимально, ну коротше. А люди забирали тваринок своїх, хто повертався? В мене ж тоді притулку не було, куди їх складати. Ну, якщо я там по 12-15 котиків, там ж не тільки котики, і собаки, і там папуги, і голуб, аксолотль були, ну там дуже багато чого було. От. Найбільш екзотичніша тварина. Ну, аксолотль. Ну, це... Я навіть не знаю, що це. Коротше, це така херня з вушками, з лапками, по типу рибка живе в акваріумі. О, така. Боже. Ну, заберіть мого аксолотля. Ну, я поруч забрав. Така штуковина в такій банці. Коротше, і куди їх дівати? Нема куди. У мене там декілька... Я ще за квартирами наглядав, да? І годував тварин, яких залишили у нас в ЖК. Ліфти ж не працювали, світла не було. А в мене всі, бляха, вони на 18-му, 19-му, 20-му поверсі. І по два рази в день туди-сюди, туди-сюди. Деяких залишав в пустих квартирах, коли можна було. Але потім зрозумів, що все, ну нема куди подіти. І в мене була головна умова. Я приймаю вашу заявку, якщо ви забираєте свою тварину в день, коли я її врятував. Це може бути сьогодні, це може бути завтра, через тиждень, через два. Ну, як там ви, тут же ж не можна поїхати було просто як за хлібом, знаєш там. Ти ж в мене кожен день були розвіддані, куди можна суватися, куди не можна. Вони ж постійно десь рухалися, обстрілювали. А хто тобі давав ці розвіддані? Ну, були знайомства. Мене ж потім всі знали. От ти кажеш про те, що я почав забирати тільки тварин, яких одразу забирали. Але тим не менше, дуже ж багато, я впевнена, було тих, хто виїхав за кордон. Не було змоги забрати, під'їхати. Що з такими тваринами? Моєю умовою було, щоб забирали будь-хто. Ваші знайомі, ваші родичі. І люди знаходили таких людей, які змогли би забрати тварин. А було таке у мене просто на моєму прикладі, є кішка, яку я врятувала з будинку зруйнованого біля свого будинку, яка просиділа 1,5 місяці голодна. Я піднялася взагалі там ризикуючи по цим плитам, які не трималися, забрала цю кішку і розмістила оголошення. І мені знайшлися власники і сказали, дружина моя загинула в цьому будинку, і в мене 50% опіки, у малої зламана нога, тому що на момент заїзду танків вони знаходилися в будинку. У нас немає просто фізично, це наша кішка, але у нас немає змоги забрати. Можете її віддати, можете. Ну, тобто ця кішка зараз живе у моїх батьків. Це вже наша кішка, яку ми любимо. Але от, да, от така історія. Чи бували в тебе такі випадки? Ну, історії були різні. Знаєш, була дуже кумедна історія, що в мене була величезна черга. Ну, в мене заявок було просто, ну, от трошки більше, ніж от стільки. От, і
Але коли я врятую тварину, це невідомо. Можу взагалі не врятувати. І люди це знали, і коли вони подавали заявки, вони, в принципі, не чекали, що це буде скоро. І мені жінка якась подала заявку, і так сталося, що я на наступний день вже туди потрапив і забрав кицю. Дзвоню і кажу, ну, забирайте. А вона, як? Сьогодні вже? Я кажу, так. А я, ну, не можу. Ну, як не можу? Ну, куди мені її подіти? А відвезіть її обратно, каже. Ну, назад. Поверніть її назад. Я кажу, ну, ви нормально себе почуваєте. Коротше, я їй дуже, дуже грубо відповів, але, ну, чесно кажучи, це максимально тупо. Ну, потім подзвонила її невістка, і щось вони там вирішили. Історій було дуже багато, і люди знаходили можливості. Напевно, на щастя, в мене не було таких випадків, що люди загинули. Були випадки, мені там просили врятувати там 40 котиків. Чоловік займався котиками, в нього 40 котиків, і його застрелили. Але це була окупована територія, я на окупованій території не сувався. Це ж, ну, ти розумієш, що можна вперед ногами. Ну, ризикувати можна, але ж, ну, не ціною власного життя. Твоє життя – це найдорожче, що є у тебе взагалі. І якщо тебе не стане, то ти не врятуєш інших тварин. Тобто потрібно ризикувати просто з умом. Я хочу проговорити окремо тему військкоматів. Ти сказав, на початку я ходив до тероборони, але тим не менше, зараз той час, коли от на День Києва ходили, я знаю, що і по лісопосадкам виловлювали хлопців на шашликах, і по пляжу в гідропарку ходили, і на виході з метро стояли, вручали повістки. От ти, твій брат, чи вручали повістки, тому що зараз все частіше повертається до розмов, що немає кому воювати, все більше хлопців повертається з пораненнями, з інвалідністю. Ну, будемо відвертими і називати речі своїми іменами. Чи думав ти про це? Чи говорив ти про якщо це мені братом? Дадуть повістку, напевно, я піду. Ну, напевно, я піду. Я не думав про таке, але я звик вирішувати проблеми, коли вони в мене з'являються. Брат в мене не військовопригодний, ну, на жаль, по стану здоров'я. От, тому йому теж не вручали повістку. Але, ну, якщо вручать, тоді будемо розбиратися. А що саме з братом, чи це секрет? Ну, в нього була операція, там, ну, коротше, таке. Він, в нього теж, не, я не знаю, що там в нього є, військовий квиток, чи білий квиток, чи як, я не знаю, як воно взагалі там все це відбувається. Якщо Всесвіт вирішить, що я потрібен там, то буду, значить, там. Давай поговоримо про особисте, яке настільки кардинально змінилося за ці два роки. Так, це, мабуть, цікавить усіх прихильниць серіалу «Слід» і не тільки. Аня, ви розійшлися з Ксенією. Від того ти поїхав з Дніпра, вона лишилася там. В тебе тут трапився серіал «Слід», власне, що сприяло твоїй популярності. Хоча з Ксенією, я пам'ятаю, ви брали участь, було таке телевізійне реаліті «Love Love Car». Так, так, так. І воно, до речі, є досі в Ютубі, хто хоче, може знайти і подивитися. Розходитися з Ксенією. Аня, ви всі були знайомі. Так. Ну, тобто, коли ти ще життя був... це така штука, що... Ти був у шлюбі з Ксенією, ви дружили з Анією. Найголовніше, це мені, до речі, Ксюша колись сказала, що уяви своє майбутнє, свою старість. Ну, просто уяви. Не просто там намалюй, а уяви. Поринь туди просто мозоком повністю. І ти уявляєш, кого ти уявляєш поруч? Якщо з тобою щось трапиться, як, ну, не дай Боже, тебе не буде ноги, бо ти будеш інвалідом якимось там, ну, не знаю, будеш прикутий до ліжка, ти уявляєш людину, яку ти уявляєш людину, яка буде тобі допомагати, яка буде піклуватися про тебе. Все, це просто я уявив. Я уявив, що це зовсім не Анна. Ну, давай, я ж просто не хочу нікого там образити, але коли починалися наші стосунки, це була хімія.
ну, прикольна хімія. Це була пристрасть, я так розумію. Так, але хімія, вона завжди закінчується, завжди. І коли закінчується хімія, ти розумієш, хто з тобою поруч, насправді. Не просто так сліпо ти дивишся на цю людину, і ти там, не знаю, щось відчуваєш до неї. Ти просто розумієш, ти розумієш, що вас нічого не пов'язує. Окрім сексу, будемо відверті. Ну так, да, окрім сексу. Ну, але все ж таки секс колись стає не на перше місце. Ну, тобто, якщо спочатку відносин він там майже завжди на першому місці, то потім він спускається на друге, на третє, там у кого як. Не можуть бути стосунки збудовані на сексі, тільки на сексі. Це, звичайно, невід'ємна частина. Невід'ємна і чоловіка, і жінки. Але я зрозумів, що це далеко не найважливіше. І розумієш, дуже багато речей було, які нас не те, що не поєднували, а нас відштовхували один від одного. От, наприклад? Ну, наприклад, я дуже творча людина, вона абсолютно не творча. Абсолютно. І вона хороша людина, вона там дуже, знаєш, вона закрила мені ті питання, яких мені не вистачало в Ксюші на той момент. Там. Вона дуже турботлива. Постійно в мене було наготовлено вдома, постійно прибрано. Ну, там, секс повністю закрите питання. Ну, тобто, відчував, що поруч жінка, знаєш. Але, знову ж таки, це розставання, це розлучення з Ксюшею потрібно було нам обом отак от просто. Отак от потрібно було. Я змінився дуже сильно. Всі, хто мене знає, Ксюша, там, мама, ну, знаєш, хто мене близько знає, вони зазначають, що дуже змінився я по відношенню взагалі до жінок, взагалі по відношенню до людей. Раніше, якщо б я був емоційний, я не міг тримати емоції, там, знаєш, я... вибухав, я зрозумів, вибухав, розумію, про то, що то ти. Зараз ні. Зараз мене оточує любов і взаємоповага до всіх людей. І мені це подобається. Я зараз вирішую проблеми зовсім інакше. Я домовляюся, я намагаюся там не просто, знаєш, якщо мені хтось там пред'являє претензію, ну, раніше вони всі йшли нахер, ну, грубо кажучи, ну, просто тупо. То зараз ні, ми домовляємось, люди, сядь, давай чайку поп'ємо, давай, ну, в мене просто будинок великий, там, де я живу, і там багато сусідів. І є, ну, різні люди, скажімо так. Як усі сусіди, так, як усі в багатоповерхових будинках. Раніше я просто, ну, вибачте, ну, бив би лівою ногою в правий глаз. Ну, просто так. А зараз Олексійчик пішов і домовився з будівельниками, щоб не було шуму. Так, ну, серйозно. І це класно. Екологічно вирішувати проблеми – це... Ну, я вважаю, що це дорослість, напевно, мені потрібно було прожити 40, там, скільки мені один... 41 тобі. 41 вже, так, 41 рік для того, щоб цьому навчитися. Але тим не менше, чому розійшлися? Дивись, турботлива була, задовільняла так, тебе в плані сексу, все, повністю, в принципі, прекрасно. Різні, ну, банальщина, зараз розповім банальщину, повністю різні погляди на життя взагалі. Ну, я не знаю, які... Ну, тобто, коли в різних напрямках дивитися, да, ти... тут нічого не вдієш. Кохання – це не про те, щоб дивитися один на одного, це не про те, щоб дивитися в одному напрямку, але не забувати про один одного. Чого у нас там трапилось до цього з Ксюшею? Ксюші – це розставання теж вкрай необхідно було. Зараз вона просто найкрутезніша жінка. Вона і готує, вона і... Це, знаєш, щоб правильно люди зрозуміли. Мені це не те, що прям моя дружина повинна там... Ну, просто хочеться іноді... Знаєш, як жінкам хочеться, щоб чоловік це був... Чоловіки – це що? Це про вчинки, це про слова. Ну, да, щоб... Ти хотів так стукнути, а потім подивився, що тут скло може не витримати. Ну, розумієш? Ну, я розумію, чоловіки, я жінка. Чоловіки – це про силу, про мужність. То, так само і... Про дії. Про дії, да, ну, так, да, я ж сказав. А чоловікам хочеться, щоб, ну, ти приходив додому, тебе хтось чекав, щоб відчувати це, знаєш, що ти комусь потрібен, там, відкрий мені банку консервації. Ну, розумієш? От, і вона зараз зовсім змінилася. Але найголовніше, що вона знайшла себе.
Ну, знаєш, вона в той час, коли у нас були вже не такі незрозумілі стосунки, вона не знала, чого вона хоче взагалі від життя. Вона не знала, куди вона рухається. Вона просто, я її розумію, ну, просто ми не знали, що далі. Ми не знали, що далі з роботою, ми не знали, що далі зі стосунками, щось там незрозуміле було. І вона просто була така загублена десь у всесвіті. Зараз в неї є чіткі цілі, в неї купа планів, вона постійно рухається, знаєш, вона не спить до 12-ї, до 2-ї, як раніше. Вона постійно там встала, щось там туди-сюди, я її вдома навіть і не бачу зараз. Ну, чесно кажучи, вона пішла на акторство, вона займається вокалом, вона займається барабанами. В неї там, ну, напевно, вона розкаже, що її запросили в один гурт співати, там, достатньо відомий. Тобто вона використовує ті подарунки, які їй дарує життя. І це для мене показує, що вона знову знайшла себе, що вона особистість. Для мене це важливо. Вона красива жінка, безумно. Ну, взагалі, вона найкрасивіша для мене жінка у всесвіті. Вона класна, з нею вона розумна, з нею постійно є про що поговорити, чого не було з Анною, на жаль. Льоша тут в інтерв'ю говорив про те, що тебе запросили до відомого гурту. Розкажи, будь ласка. Поющі труси, да. Бебешко? Є. А ще цей гурт існує? Так. А ти будеш солісткою? Так. Ну дивись, солісткою там зараз ну, три дівчини. Тобто нема такого, що солістка не солістка, ми просто три дівчини. Три дівчини співаємо, ми вже записали першу пісню. От, це була стара пісня Кузьми. Але її дуже круто адаптували на українську мову, і вона зі змістом про Путіна. Дуже класна, дуже така кайфова. Стара пісня Кузьми, це яка? Западло. Ага. От. А тепер буде «Зникне пило». Я більше 6 років займаюся вокалом. Я займалася завжди для себе. Я, чесно кажучи, не мріяла там. Ну, в мене було там, знаєш, в якихось там віддалених містах, що мене там запросять до якогось кавер-бенду. А тут отак от сталося, запросили мене на прослуховування, я прийшла, причому це так все було трошки спонтанно. От, я прийшла, вони послухали мене і сказали ок. От так, і вже записали ми першу пісню. Насамперед, ну, коли Кузьми не стало, то, ну, звісно, трошки гурт, так, знаєш, пішов. Ну там в них же своя історія. З-за того, що ними почав займатися Ігор Крутой, вони ж почали працювати в Росії. В них були дуже високі гонорари. І Україна їм тоді сказала ні. Тому що коли хардкіс коштував там стільки-то, поющі труси коштували в 2 рази більше. І Україна сказала, ну, вибачте, в нас таких грошей немає. Вони почали, Росія і все-все-все. Ну, а потім у 2015 році вони ж припинили взагалі з Росією співпрацювати. І таке там їздили по корпоративам. Ну, вони існували і досі існують. Ну, до війни. Слухай, ну це такий доволі скандальний гурт. Ти не боїшся слави такої одразу? Ти спрашиваєш, що стриптизерша? По-моєму, питання всі закриті. Да. Ні, не боюсь. А як зійшлися назад? Тобто, я так розумію, що ти там і недовго був один, тому що ти був, якось всі були знайомі, ти був недовго, з Анною, з Ксенією ви все одно не припиняли спілкування. Постійно, так, постійно. Ми, знаєш... Любовний трикутник. Ну, не те, щоб прям так, але я їй таку річ сказав, що ми ніколи не втрачали один одного. Ну, у нас була відпустка. Ну, просто, ми погуляли. Грубо кажучи, вона погуляла, я погуляв. Хто більше, хто менше, це неважливо, але ми дали собі таку відпустку від відносин для того, щоб зрозуміти, що насправді є важливіше в житті. Як зійшлися? Десь вона була проїздом в Києві, ми зустрілися просто на каву і все. Ну, нічого, я просто зрозумів, все, ось та людина, з якою я хочу зустріти старість. І зараз, аналізуючи все це, я розумію, що я напевно, я не знаю, побачить це Анна чи ні, напевно, це і не давало мені повністю відкритися, розслабитись, не знаю, повністю поринути в ті відносини, які в мене були, тому що я не відпускав Ксюшу з голови. Ну, напевно, так.
Можливо, це погано прозвучить, але, ну, вибачте, кого я там образив. Але я завжди звик говорити про свої почуття і завжди максимально відкритий. Я просто пам'ятаю, в тебе ж перша дружина вчителька була? Перша, так. Да. Так, а ви з нею, до речі, під час Великої війни не виходили на зв'язок? Ні, взагалі я не знаю, що вона, де вона. Ну, якось... Ну, вже все. Я просто вже пам'ятаю, навіть тоді, повз. Коли ми з тобою зустрічались 2 роки назад, у тебе вже були стосунки з Анією, але ти дуже тепло якось про Ксюшу відгукувався. Ви хоч розійшлись, ти казав, це єдина людина, яка назавжди буде для мене рідною. Якось так ти говорив тоді. Є, ну, тобто, незважаючи на те, що ми не разом. І зараз скільки ви вже зійшлися, як знову? Ну, скільки зараз ляпну щось не те. Ну, більше року. А скільки ви в шлюбі були перед цим? 12. 2 роки ми були не разом. Ну, коротше, дофіга вже. Ну, якщо чесно кажучи, по-перше, це був дуже ранній шлюб. Ну, ми познайомились, мені було 19 років. А зараз тобі? Майже 35. Тобто 6,5 років у вас різниця десь так? Так, так. Це був ранній шлюб. І, ну, Олексій, ну, чесно буду казати, він складна людина, він дуже класний, він реально незвичайна людина, але, ну, він складний. Що ти маєш на увазі складний? Ти зараз так деталізуй, тому що, знаєш, тут дуже багато буде глядачок, його прихильність дивитися. Всі ж ми зустрічаємо людей по зовнішньому вигляду, але абсолютно якось не поринаємо у внутрішній світ. Так, він дуже змінився. Ну, складний в чому? Знаєш, він такий, він дуже впертий, він дуже впевнений. Він, знаєш, він, я, мабуть, людей, які так багато і так круто працюють, я мало зустрічала або зовсім не зустрічала. І головне правило його життя, знаєш, яке було, є моя думка і неправильна. Це по-перше. А по-друге, от йому чесно було незрозуміло, якщо я можу, чому не можеш ти або всі? І з цим складно, і з цим складно. І я дуже його любила, дуже. В нас такий просто зв'язок був такий, ну це просто. От, ну, ми розлучилися, я чесно кажу, в нього були відносини, в мене були відносини. Ми списувалися майже кожен день. Як справи, як життя, якщо якась подія, ми одразу ділилися. Тобто, ну, зв'язок цей був, і зв'язок цей був завжди. От, а з приводу складності, складність в тому, що з такою жорсткою людиною дуже важко не втратити себе. Я втратила себе. Ну, я там себе і не знаходила. Камон, 19 років. Тобто, знаєш, такий птінець випав із гнізда. От, і я просто втратила себе у шлюбі, а, ну, кожна людина десь близько 30 років починає стикатися, якщо вона трошки не на своєму шляху, вона починає стикатися з питанням, а хто я, а що я, чого я хочу, а куди я йду. І знаєш що, коли людина в контакті з собою, то вона, ну, вона шукає і знаходить відповіді, а я взагалі не знаходила. От останні десь 2 роки шлюбу я настільки себе загубила, я себе просто втратила. Я не розуміла взагалі, навіщо, що. У мене ще була криза в кар'єрі, так, я дуже рано почала танцювати, я 10-разова чемпіонка України зі стриптизу, так, я об'їздила півсвіту, коротше, побіділа всіх, кого можна побідіти, а що далі? І не було нічого далі, і я не розуміла як, і я не розуміла навіщо. І ці стосунки, вони, просто настільки мене скручували, викручували. А я вважаю, що ми любимо не людей, ми любимо себе поряд з ними. І коли жінка себе любить, коли жінка себе відчуває, коли вона світиться, коли вона кайфує, може десь там по-дурному, але, ну, ти знаєш, як оце, знаєш, там, це жіноча вся історія. Ну, ми ж закохані, так, коли ми так, себе так поводимо. По-дитячому, коли ми в себе закохані, то і чоловік поряд з нами буде закоханий. А я втратила себе, я перестала себе любити, кохати, розуміти. І він перестав мене кохати, покохав іншу і пішов. Тобто, коли ви ще були у шлюбі, Олексій вже покохав іншу? Так. Він тобі про це сказав? Так. А тебе ранило те, що ти також знала Аню? Ти знаєш,
Мені дуже-дуже пощастило, що я вже була зв'язана з психологією. Це, знаєш, мій улюблений мем. Ти відвідувала психолога? Ну, я в 2017 року вивчилась на психолога. Mm-hmm. Про мем, що там вийдіть заміж, щось там, якщо у вас буде там невдалий брак, станете класним психологом. Якщо вдалий, ну, будете класною дружиною. От, і мені дуже пощастило, що я я вже була в психології, але просто не так щільно. І я одразу просто отак от ринулась туди себе рятувати. Ні, ну фактично це був, ну як зрада, ну правда? Так, це не фактично, це була зрада. Я про це відкрито писала в Інстаграмі, в мене є дописи, в мене прям є серія постів. Ну, чесно кажучи, в нас була невелика, але не маленька аудиторія. І я розуміла, що для людей ми є прикладом, багато людей нами захоплювалось, і у всіх були такі, знаєш, what the fuck? От, і я пам'ятаю це, і ти знаєш, це була дуже класний такий вихід із зони комфорту, тому що я вихована в таких умовах. У мене мама така дуже, знаєш, що скажуть люди? Це в неї топ номер один до сих пір. Ну це не тільки в тебе мама, це у багатьох мам, які виховані у пострадянському періоді. І тут, знаєш, це і так багато людей знали. Ну, це і так багато людей розуміли, і коли я зробила це, слухай, це був просто кайф. Я була чесна, я відкрилася, в мене було стільки підтримки, і мені просто люди такі простині писали, дякую, там, тра-та-та, в мене там схожа ситуація. Ну, і отак, так, це була абсолютно зрада, як була. У мене зараз трошки дисонанс. Чого? Зрада, так. Образа. Так. Якби мені зрадили, так. Я була б дуже ображена. Угу. І при цьому вам вдалося зберегти абсолютно нормальні, дружні стосунки, переписуватися щодня, повідомляти одне одному про якісь події важливі. Так. Як так? Ти знаєш, я просто спитала, для чого мені це. Ну, я не звинувачила в цьому. І пройшовши цей шлях, я тобі чесно скажу, я б від себе тої теж пішла. Зрадила б чи ні, то таке питання, то вибір кожної людини. Була образа, мабуть, була, але була вона недовго, знаєш. Це було дуже боляче, але коли він мені, наприклад, сказав, що я, мабуть, хочу розлучитися, я прям пам'ятаю, було там мабуть, і я сказала, єдине, що я не буду, це я просити тебе залишитись. Хоча мені було дуже боляче. Мене просто розривало. Але, знаєш, я вже зараз зрозуміла, що я люблю притягувати до себе якийсь такий треш, щоб розвиватися. Ще, мабуть, знаєш, що було боляче з людиною, яку ж ти знала, з якою ви, власне, товаришували, як я розумію? Я б не сказала, що ми прям товаришували. Ми дуже різні люди, щоб товаришувати. От така історія. Знаєш, я це все побачила з якоїсь такої висоти пташиного польоту. Я їй вдячна, чесно. От я їй просто вдячна. По-перше, Олексій тоді, Олексій зараз, це різні люди, і я чесно кажу, я їй вдячна. Так змінити його, як допомогла вона змінитися, я б не змогла. Дивися, Олексій сьогодні розповів, чому йому так і не вдалося за нею побудувати якісь серйозні стосунки. Угу. Ти говориш про те, що в тебе також за цей період були відносини. Угу. Чому тобі не вдалося? Чому мені не вдалося? Я ж не думаю, що ти сиділа і чекала, що Ні. Олексій там розійдеться, ви зустрінетеся. Слухай сюди. Все було так. От чесно буду розказувати. 3 місяці я прям була в таких ілюзіях, що я зараз чулочки, тра-та-та, стану найкращою жінкою, він все зрозуміє і точно до мене повернеться. Пройшло 3 місяці, в нас відбулася розмова, і я зрозуміла, що я не хочу. Чому? Тому що за ці 3 місяці, по-перше, я ніколи не була сама. Ніколи. От я в 15 років почала працювати. Вирішуйте це. Не сам, я 15 років почала працювати, і знаєш як, я збрехала, що мені 16, а моя подружка, у якої був дуже такий дорослий почерк, вона написала записку від мами, що я можу танцювати, що мама мені дозволяє.
Але мама, коли дізналася, що я танцюю, вона сказала, що в мене нема дочки, ми з нею рік не спілкувалися, ну то інша історія. От, і в мене одразу з'явився перший хлопець, рік серйозних відносин, другий хлопець, 2 роки серйозних відносин, і Олексій. 12 років. Слухай, і я за ці 3 місяці, ну, я не буду там розказувати, що там, а, я кайфувала, веселилась, було все. Я і плакала, і було мені погано. Але, ти знаєш, я відчула цей смак свободи. Я його прям відчула, я прям пам'ятаю ту розмову через 3 місяці, десь вона відбулась. Я от з ним розмовляю і розумію, а я не хочу. Так хотіла, не хочу. І, ну, ми поговорили, і якби все. І я пішла у життя, так, це було дуже страшно. Я пам'ятаю, знаєш, я виходжу така, ну, скажімо так, я у цьому світі мужчин була у 20, там, до 20 років, і тут я вихожу на 31. Як взагалі, як взагалі це все коїться, як це відбувається? От, і я почала, знаєш, так, я почала спілкуватися, я почала знайомитись. І от, гадаю, там в кінці грудня відбулася наша ця розмова. Ми точно вирішили, що все, ні. І вже в травні в мене вже були серйозні відносини от з Женєю. От. А він дуже класний, він такий, знаєш, дуже вайбовий, він дуже творчий, він зараз співає, в нього там пісні дуже класні. Ми його знаємо? Мабуть, ви його... Як прізвище Жені? Златніцький. Ми загуглимо. Ні, він дуже талановитий, класний, все, він такий вайбовий, але ти знаєш, це були стосунки, які мені були просто необхідні. Він мене дійсно вилікував, знаєш, випестував. От він відносився до мене, знаєш, як до дівчинки-дівчинки. Але через якийсь час я зрозуміла, що ми дуже по-різному дивимося на світ. Причому це така, знаєш, цікава історія, коли я заходила у відносини, я кажу, я вже була дуже глибоко в психології і в особистій психотерапії. І мені от здавалося, знаєш, я зайду у відносини без масок, без ілюзій, без цього. Ну, цього не сталося. Зайшла у відносини у рожевих окулярах, і через десь там півроку, 10 місяців, я зрозуміла, що ми дуже по-різному виховані. У нас дуже різні сім'ї, у нас дуже різні погляди на світ. Ми різні. Ну, нам нема що робити. Ну, нам просто нема що робити разом. От. І через рік, там, якимсь там місяць чи два, ми розлучилися. Ну, розлучилися. Розійшлися. Розійшлися, так. Як з Олексієм сталася ця доленосна зустріч? Хто запропонував знову що? Побачитися? Ну, дивись, ми постійно спілкувалися. Простіть, ну, ти в Дніпрі. Да простіть нас, Женя, і Оня. Більше того, Льоша приходив до нас з Женю в гості. Стартом! Санта-Барбара! Знаєш, я нещодавно прочитала таке прислів'я, чим менше місто, тим більше Санта-Барбара. Але у вас оце, чим оце переплетеніший трикутник треба любовний, книгу. Чи як це правильно, так. Квартет уже, я тим більше знаю. Санта-Барбара. Я тобі чесно кажу, коли в мене з'явився Женя, в мене в якомусь свідомому пізнанні взагалі не було там яких. От в мене був друг. Причому, знаєш, я одразу сказала йому, в мене є друг, мій колишній чоловік. Він мій друг, і це не обговорюється. Це, знаєш, ну, це так складно пояснити. Ну, якщо казати езотерично, я думаю, я так вважаю, що ми близнюкове полум'я, це коли одна душа розділилася на два. Ну, це така в езотериці історія, правда чи ні, не буду я казати, але я так його відчуваю, от, ну, просто частина мене, просто інша. От, знаєш, я так сміюся, ми такі, я верх, а він низ. Ну, тобто, він такий земний, а я така духовна. От, і ми як відображення одне одного. Я одразу сказала, у мене є друг, і це не обговорюється, ну все. І ми спілкувалися, багато знайомих, багато якихось подій у минулому, там щось десь нагадало, ти раз-раз-раз пишеш. І це було реально, ну, це було реально по-дружньому. От, і ми спілкувались,
весь час. І коли я пішла від Жені, це не було пов'язано з Олексієм, це було пов'язано, ну, наше особисте. І я почала ходити на побачення. В мене було 36 побачень, а потім я перестала їх рахувати. Це по Тіндеру чи як ти ходила на побачення? Слухай, ні, мені писали в Інстаграмі, знаєш, що мені допомогло от тоді вигребсти з цього, от коли Олексій пішов. Я всьому казала так, що от приходило в моє життя, я всьому казала так. Їдемо так, купуємо так, там, знайомимось так, тобто так. І оце так, я навіть пост колись про це писала, що, от, знаєш, є фільм такий, «Всегда говори да». І я почала казати так всім. Ну, тобто, в мене були дуже різні побачення. Це було і повний треш, це було і класне. І ти знаєш, одна людина, він був достатньо дорослий, йому десь 45 років, він мені сказав, причому, знаєш, це було взагалі несвідомо. Він мені сказав, ти так багато говориш про свого колишнього чоловіка. Ти ж розумієш, що, ну, ти не знайдеш нікого. Я така, чого? Тому що ти всіх порівнюєш. І знаєш що? З ним вже зрівнятись нереально. Подивись на нього. Ну, зовнішньо ми всі бачимо Олексія. Ну, тут не тільки про зовнішність. Ну, він же ж дуже альфа. Ну, я в своєму житті не знаю людей, ну, хай-левел, ніж Олексій. От, і чогось мені це так засіло, і я почала про це. Він, знаєш, як мені підсвітив цю історію, хоча, я кажу, у нас просто було там, знаєш, ми пили каву, просто розмовляли, і він, бац, і мені це видає, я така. І момент, коли ви зустрілися. І момент, коли ми зустрілися, я приїхала до Києва. Це просто, знаєш, була чергова зустріч, ну, яка в нас і відбувалася. Там я бувала там на зйомки якісь приїжджала, там Льоха, коли приїжджав до Дніпра, там ми зустрічались десь там, пили каву. І в нас закрутилась розмова про це. І вийшли ми якось, знаєш, на таке, ну, воно в мені сиділо, так, якось почало воно так. Я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю там, знаєш. Я пам'ятаю, що я плакала. От, ну, і отак, ми почали. А, я йому це розказала. О, я згадала. Я йому це розказала, що так і так, і я така, я ще запитала, як ти думаєш? І він такий, не знаю. І отак от, і через тиждень, мабуть, він розійшовся з Анією. Зараз буде абсолютно ексклюзивна інформація, я так розумію, яку я, мабуть, можу розповісти, бо ми пишемо інтерв'ю хоча напередодні, але ми обов'язково вставимо цей шмат під час того, як відбудеться це все. Диви, ми всі робимо помилки в житті, всі абсолютно, і найголовніше, ну це нормально. І найголовніше, чому ми повинні навчитися, це робити висновки, правильні висновки для себе обов'язково. Я зробив ці висновки, і ти знаєш, я зараз згадую другий шлюб, ну, з Ксюшею, да? Як ми взагалі вирішили тоді одружитися? Ми просто їхали десь, я за кермом, вона поруч, їхали, і вона каже, не я, вона каже, а чому б нам не одружити? Тобто вона тобі фактично зробила пропозицію. По суті, так. Да. Я такий, ну окей, давай. Ну, розумієш, це максимально неромантично, максимально не по-чоловічому, ну, коротше, тупо. І потім, звичайно, десь у якійсь розмові Ксюша промовила, я не пам'ятаю, коли, десь колись давно, що їй би хотілося, щоб їй зробили пропозицію. Так от я вирішив, що це людина, з якою я хочу прожити все життя, і тому я вирішив зробити їй пропозицію. І зробити їй пропозицію достатньо публічно, достатньо урочисто. 16 число – це досить знакове число для мене. Це 16 числа у Ксюші день народження. Ну, тобто, я люблю це число. І от 16 числа не просто так буде урочисте відкриття клініки і притулку. І там буде багато людей. Я там маму запросив, вона приїде. І багато зірок, ну, багато, не багато, хто прийде, той і прийде, коротше, запросив всіх і хочу зробити їй пропозицію.
Не знаю, наскільки це буде романтично. Напевно, це буде не дуже романтично, тому що не, ну, розумієш, це не дуже на часі. Я не хочу, щоб це було там урочисто, там з шариками. Ну, тому що зараз такий час. Ну, квіти ж ти все одно звичайно подаруєш. А перстень вже придбав? Заказав, замовив. Майже на місячний свій оклад в серіалі «Слід». В моєму житті є дві великі жінки. Це моя мама, яка до останнього доглядала мого батька, яка нас виховувала, хлопців. І Ксюша, яка, незважаючи ні на що, вона продовжує мене любити. Незважаючи ні на що, вона знайшла в собі сили рухатись далі. Знаєш, не впала в позицію жертви. Ну, коротше, вона розквітла, розумієш? Вона не впала, вона розквітла, і це класно. І, знаєш, з нею так класно вирішувати проблеми. У мене немає з нею жодних проблем. Ну, жодних взагалі. Якщо щось там, такі дрібниці, я навіть не можу... За це величезна вдячність Ані, вона показала мені, як може бути. Ну, це. Як? А ви з Анею зараз не спілкуєтеся? Ні, взагалі. Я б не проти, але ну, напевно, що я її дуже образив тим, ну, своїм рішенням, тому що це моє рішення було. Але все ж таки, я думаю, що в глибині душі вона мені вдячна за те, що ну, це призвело в нікуди. Зараз в неї відносини, класні відносини, там десь рік, два, не знаю, скільки мене там вже. Ну, два не можу, було рік, напевно. От, тому все так, як повинно бути. Слухай, ще одна тема, насправді, яку ми з тобою колись вже проговорювали, але я бачу, наскільки ти внутрішньо змінився і змінився твій взагалі підхід до сімейного життя. Ти був child-free, ти говорив про те, що ти любиш тварин, але ти не бачиш у своєму житті дітей. Зараз одразу, чи змінилось твоє плануємо ставлення? Плануємо так. Ну, плануємо, ми працюємо над цим. Ну, по-перше, 41, зі здоров'ям начебто все гаразд, але все ж таки потрібно підготуватися для того, щоб дитина була здорова, щоб все, ну, і у Ксюші, щоб все було. Тобто ми готуємось, зараз готуємось, і я думаю, що... Ну, а там як буде? Ну, я ж не знаю. Але хочеться. Хочеться, так, ми вже про це розмовляли. Ну, давайте поки що ми одружимося, то зараз наплануємо все. Якою ти вбачаєш свою ідеальну сім'ю у майбутньому? Ну, я точно хочу дітей, вже я дозріла до цього. Так, це, ну, може для когось пізно, для когось не пізно, але ось так, от мені скоро 35 років, і я тільки дозріла до дітей. От, ну, я хочу дітей, так, хочу сім'ю, а там як піде. А весілля прям плануєте чи просто розписати? Ні, ну весілля вже було. Я не знаю, як захоче моя кохана, ну, грубо кажучи. Якщо вона захоче знову одягти весільну сукню, ну чому б ні. Ну, я не думаю, що буде там тамада і конкурси і все таке, але ну, якщо вона захоче урочистий розпис якийсь, не проблема. Звичайно, як я бачу, як я б хотів. Це розписалися і поїхали на острови кудись, але ну, поки що ми ж не можемо це зробити. Да? Тому давай спочатку вона мені так скаже. Вона тобі обов'язково скаже. А прикинь така, та ні, чувак, ні. Другий раз, ні. Та ні, ну я впевнений. Ну, я впевнений на 100%, що скаже так. Ну, це ж відчувається. Слухай, якби зараз зробив пропозицію знову, чи думала ти, яку б ти відповідь дала? Звісно, так, а ми це обговорювали, так, ну. Звісно, так. Просто я чесно вважаю, що зараз не на часі. Ну, я, дивись, це суб'єктивно. Я нікого не, ну, взагалі, всі роблять, як хочуть. Ну, наприклад, там, минулого літа я жодного разу не сходила десь там на басейн, почиліть. Тому що, от мені, знаєш, ну, хлопці та, а я чилю на басейні. Ну, мені просто некомфортно, не хочу. І зараз я вважаю, що не на часі. Багато з вас не знає, що ми 2 роки як в розлученні, тому, мабуть,
колишня дружина. Але знаєте, зараз саме час це виправляти, тож я не хотів це казати в мікрофон, але мікрофон в моїй руці, тож... Я так розумію, що ми зараз приїхали до твого ЖК, так, де ти придбав квартиру. Розкажи взагалі, бо зараз я дивлюся, тут купа дітей, сім'ї гуляють, мами з абсолютно маленькими ще дітьми. Що тут відбувалося? Ну, я тобі скажу, зараз це місце Ірпінь, воно максимально безпечне. Ну, якщо порівнювати з Києвом, з Дніпром, і тут нема чого бомбити, нічого сюди не прилетить, якщо тільки зіб'ють і щось впаде. Що тут відбувалося? Ну, спочатку все було начебто нормас, ми там облаштували бомбосховище, да, десь. Але коли обстріляли наш будинок, тобто він був обстріляний? Він був обстріляний, були пожежі, декілька квартир згоріли повністю, декілька квартир нам вдалося загасити. До речі, під час обстрілу я був в будинку, але це взагалі не страшно було. Ну, щось там бухкало, гепало, знаєш, але от. І, звичайно, коли будинок обстріляли, закінчилося світло, закінчилася вода, і дуже багато людей поїхало. Після того я ще 3 тижні тут пробув. Але 3 тижні без води, без, знаєш, воно в принципі романтично, чай на кострі, там борщ якийсь там хтось зварив. Але митися раз на тиждень, вибачте, ну це складно. Я 3 тижні тут прожив і потім вирішив переїхати до Києва, була можливість, там була квартира, і кожен день я ганяв сюди, туди-сюди. Власне, я знаю, що ти ганяв, тобі тоді авто надала Світлана Лобода, правильно? Так, коротше, одне авто я залишив Ксюші на Західній Україні, вона залишилася. Тут в мене залишився смарт маленький, той, на якому я рятував тварин. Ну і по Києву мені нема, там я знайшов волонтера спочатку, але ну це було максимально незручно підлаштовуватися. Він зайнятий своїми справами, я зайнятий своїми справами. Коротше, і я дав оголошення в інстаграм, типу, продайте якусь копійку. Я не знаю, що москвич, я не знаю, що запорожець. От москвич краще не продавати, запорожець давайте. От, і мені написала, ну. Коротше, така фішка, що мені до того писала Свята Лобода, я не побачив, не відповів, як ти прикинь. Але потім зі мною зв'язалися з її команди, хтось, не пам'ятаю імені, і сказав, що мені Свята Лобода хоче надати машину у користування. І надала. Тобто ти її вже повернув? Ні. Її ніхто не забирає, вона в мене як робоча зараз. А що за авто? BMW. 523. І вона надійна достатньо. Зараз всі БМВшники, надійна БМВ. Ну, коротше, ну вона в нормальному стані. І зараз там я котиків на ній розвожу, їжу по... Коротше, це робоча машина зараз. Тут ти доїжджав до переправи, переходив, сідав тут у свій смарт, який стояв. Диви, да, там залишав у лісі, коротше. До речі, ховав. Прикинь, перший день мені я приїхав на цьому БМВ, залишив у лісі. Думаю, ну подалі, щоб там нічого не прилетіло. Коротше, прийшов, там поробив всі справи з котиками, приходжу, розбита лобовуха, бляха, прилетів цей осколок. І все, і смарт мій був тут. Найстрашніше було добратися від моста того пішки до цього місця, бо там обстрілювали постійно. Снайпери стріляли, і було таке, що, знаєш, я стою і там щось там з кимось розмовляю, що таке... Що таке? Це кулі, коротше. Це хтось, снайпер якийсь працював.
Ми такі попряталися, ну коротше. Я так розумію, що до вашого ЖК вони не дійшли напряму, вони тільки обстріляли. Коротше, обстріляли от там, бачиш, вон ліс. Угу. Отам їхали танки, і їм дали відсіч наші бійці. Це, щоб люди розуміли, це буквально 200 метрів. Так. Їм дали відсіч, і вони з переляку один танк розбили, і з переляку вони почали стріляти, і всі ці будинки вони обстріляли, коротше, максимально. Ну, і в наш попали. А як так швидко відновили? Чи не швидко? Ну, знову таки, велика вдячність Світі Лободі. Реклама. Тому що, да, реклама Світлани Лободи, тому що вона, ну, дала частину грошей. Ми, нас класні тут сусіди, чесно кажучи. Вони такі кіпішні, знаєш, вони постійно щось там рухаються. Вони зібрали, ну, ми зібрали всі кошти, якусь суму зібрали, але не вистачало на скільки там, не пам'ятаю. Ну, там був майже мільйон, і вона 300 тисяч нам 300 надала тисяч, і закрила повністю рахунок. Можливо, більше. Я, коротше, частину вона закрила борг, і все, і ми відновили. І ми відновилися одні з дуже перших швидко. ЖК, і я навіть досі їжу там, ну, ніхто навіть палець у палець не вдарить, а ми вже... Ну, двійка класна Свята Лобода. Авто тобі надала, коли так потрібно було. 300 тисяч доклала, закрила вам, щоб відновити так будинок. Як тобі здається, чому український народ ще досі не хоче її приймати тут? Чому скасували концерти в Осокорі Резиденс? Чому такий скандал навколо диви її виступу? Я, ну, звичайно, я не хочу на свою голову зараз лити хейт якийсь. Я взагалі проти того, щоб ненавидіти все російське. Ну, просто, знаєш, такий антиросійський хейт, я проти цього. Ну, ми повинні бути вище цього. Ну, те, що ми там щось ненавидимо, ну, це не показує, що ми цивілізовані люди. Ну, ми ж вже нова нація, ми повинні своїм прикладом показувати, як потрібно робити. Да? І те, що там хтось помилився, а я про це казав, всі в житті помиляються. Ну, бляха, ти подивися, що зараз людина робить. Ну, можливо, хтось сприймає там, перевзулося. Та всі ми перевзулися. З 14-го року скільки людей працювало в Росії? Ну, скільки? Дофіга. Зірки, не зірки, всі. Чому ви з 14-го року нічого не робили? Чому ви з 14-го року не були такими суперпатріотами? Чому ви всі перевзулися? Тому що всі перевзулися. Тому що війна торкнулася кожного. Розумієш? Ну, тому це дуже багато людей, знаєш, нічого не можуть зробити, нічим не можуть бути корисними. І такими вчинками по типу будемо ненавидіти там кого? Свята Лобода. Ну, тут ще трошки психології, знаєш, коли в людини є внутрішній стан, і вони не можуть його опанувати, а внутрішній стан – це і почуття провини, це біль, це образа, це почуття безсилля, тому що вони ж не можуть нічого зробити. І людям потрібна якийсь зовнішній об'єкт, щоб до нього причепитися і трошки цей стан прожити. І тому вони чіпляються до Свєти Лободи, до Арістовича, до кого там ще. Ну, багато прикладів. Тому, до всього. Ну, ну, я вважаю, ми, у нас є енергія, і ми її можемо спланувати лише в одному напрямку. Ти або її спрямовуєш в кохання, або в ненависть. Ну, ти сам обираєш. Люди обирають, я обираю особисто любити Україну, любити українське. Я не хочу навіть думати про російське. Я його не ненавиджу, бо я про нього не думаю. Чому тоді Свята Лобода не переходить абсолютно на українську і не співає тільки, ну, винятково українською? Це її вибір, я хер знаю. Ну, ну, чому тоді вона не вибачиться за те, що вона ходила по ток-шоу і говорила, що тут її притісняють? А вона не вибачилась? Вона я не в курсі. Я не в курсі історії Свята Лободи, чесно. От ти ж робиш помилки, я роблю помилки, Ксюша робить помилки, але ж ми всі спроможні вибачитись. Я коли не права, я кажу, вибач мене, будь ласка. Звичайно. Я була не права, я також жива людина. Диви, це те, про що я казав, те, де ми зараз знаходимося, це завжди наслідок твоїх рішень. І те, що Світлану Лободу продовжують ненавидіти, це, в принципі, наслідок її рішень. У минулому. Да, у минулому, і, ну, теж, якщо вона не вибачається, я просто не в курсі, якщо вона не вибачається, то це теж її рішення, і ось вона має наслідки, можливо. Тобто, ну, мені вона допомогла, і величезне дякую.
Я вже бачу бородата кота мамуля. Проводьте екскурсію. Будемо першими, мабуть, хто зараз вам покаже ще перед відкриттям прекрасну клініка. Це притулок? Це притулок, це клініка і невеличкий зоомагазин. Притулок повністю готовий. Клініка ще дозаказується меблі і обладнання. Ну і магазин вже майже готовий. Слухай, а звідки кошти? От правда, мені цікаво, це власні збереження вкладені? Коли я починав все це робити, я тобі казав, я збирав на будинок, купив невеличку квартиру, але потім вирішив, що будинок почекає, і по типу частину грошей я вклав сюди. Але, грубо кажучи, 50 на 50, можливо, 60 на 40 – це донати. Угу. Донати і мої кошти. Ну і зараз, звичайно, ми живемо за рахунок донатів, притулок живе за рахунок донатів. Ну і, звичайно, там в магазин я вкладаю свої кошти, в клініку, в обладнання свої кошти. Те, що там встиг заробити на сліді, те і вкладаю. Але на корма, на лікування, на там все необхідне для котиків – це донати. Люди донатять активно зараз, враховуючи, наскільки важко закриваються навіть військові збори? Зараз ні. Зараз не активно, але в мене класно налаштована вже система. В мене не буде, скажімо так, банкрутства, грубо кажучи. В мене є резервний фонд, яким я перекриваю якісь борги. Знаєш, ми не влазимо ніколи в борги. Ми перекрили борги. Я ніколи не беру рятувати тварину, якщо в мене на неї нема коштів. У мене спочатку є на неї кошти, я її беру лікувати, а потім вже я відкриваю на неї збір, покриваючи цей резервний фонд. Розумієш? Просто зараз для людей, наприклад, які там люблять тварин, які, щоб вони донатили, от скільки коштує оренда такого приміщення? Це приміщення 11 тисяч і це 11 тисяч. Тобто ти об'єднав два приміщення? Два приміщення. 22 тисячі гривень тільки оренда? Тільки не питай про скільки за світло я плачу. Було взимку 20 чимось тисяч, там, бо все опалення електричне, а тут комерційний тариф. Тобто взимку одна оренда зі світлом 40 тисяч виходить? Навіть більше? Так. Ну, скільки вартують корми, лікування, я думаю, всі знають, особливо, у кого є тварини. Ти знаєш, потрібно вміти домовлятися, і я це вмію. Ну, корми, там, цю вивіску домовитись, десь щось, якось. Ну, дуже багато допомагали, за рекламу, просто як допомога. Ну, дуже багато. Я правильно розумію, що ти зараз акторство десь у тебе на задньому плані більше? Ти в бізнес більше, в волонтерство пішов? Диви, справа в тому, що якби я був зараз дуже потрібний в акторстві, напевно, його було б більше. А так як у нас майже зараз нічого не знімається, тільки щось відновлюється, то, звичайно, акторство поки що почекає. Поки що ми займаємось цим. Звичайно, що коли я вже намагаюся делегувати свої обов'язки, в мене є і там і адміністратори, і головні лікарі, і, коротше, купа. В мене вже 12 людей в штаті. 12 людей. І прикинь. Ти всім платиш зарплатню? Так. Диви, мені казали, що давай по типу будуть волонтери. Ні, ми намагалися з волонтерами у першому притулку домовитись. Вибач за таке, я сьогодні обісрався, я сьогодні не прийду. А в тебе, куди? А в тебе 40 котів. Да, 40 котів, і що ти будеш робити? Ні, людина, кожен труд, кожна праця повинна оплачуватись. Небагато. Я скажу, я там небагато плачу, але все ж таки всі... Але ж я дуже сподіваюся, що хоча б клініка буде на самоокупаємості. Я зрозуміла, що ти самоокуповуватися. Ну, і ти більш там магазин буде щось приносити для того, щоб платити цю зарплатню і оренду. Це все одно таки більш зараз, мені здається, на волонтерських засадах, за покликом душі. Ну, а як? А ваші котики? А наші нормально, живі. Ну, в мене у нас було два, зараз три. У Ксюші сталося кохання з Мазі, там така
Це підібрана, підібрана кішка. Так, ага. Кіт. Вона, тобто, була трошки отак, а стала трошки отак. Ну, він і був такий, знаєш, але зараз просто такий. Він був 4500, а зараз 6. Там, да, чесно кажучи, там таке кохання, що ну, я не міг його не взяти. Ну, це прям мій синочок, да, він такий прям... просто невірний. Ви нам фоточки не дасте, ми тут поставимо. В нього є сторінка, куча підписників. В нього лайків більше на фоці, чи в мене. Ні, ну, зіркових, як це, батьків мають бути зіркові коти. Тому показуйте нам екскурсію. Все так гарно, купа котів. Зараз я вам покличу адміністратора Семена Семеновича. Семен Семенович, можна вас на хвилиночку? Наш адміністратор, привіт! Все. Семен Семенович, ви дозволяєте зйомочку провести? Подобайку, будь ласка, за адміністратора поставте. Дивись, як дивиться. Боже, які кше красені. Це Едуард Чорнобаєв. Едуард, я вже бачу, там такий Чорнобаєв, що може всім... Він з'явився, коли була Чорнобаєвка, тому він Чорнобаєв. Це пузяшка, в неї був рак, 4 зламані ребра, вибиті зуби і перелам лапи. Вона майже помирала, але зараз вона... Пузяшка. А це? Це Тучка. Боже, а це котик з ізюму, це уруру. А як ви його з ізюму, вам сюди його передали? Привезли, так. Да. Боже, незламний котик. Да. Так, а що, я, коротше, я їх випускаю. Давай я випускаю. А що, прям випускаєш гуляти? Да, зараз... А ця прямо... Боже, яка красива кися. Да. Це прям це кися. Курочка, вона без лапки. Так, да, це курочка, в неї будемо робити протезування. Так, Бібо і Бобо. Будь ласка. Бібо і Бобо, вони разом сидять? Да. Це а, вони брати, вони да, однакові. Шишка і Шишига. Шишка і Шишига теж брат і сестричка. Виходьте. Боже, ви знаєте, колись моя тітка казала, що деякі тварини живуть краще людей, то у вас в притулку реально всі умови. А ось Малевич, він бачить одним оком 10%, і там його друг 0,8, йому зробили протез, в нього немає лапи, ну зараз не вийде. У нього такий класний протез. Красний. Да. Червоний. Красний. Сінцик. Ну, ви просто Сінцик. Туди пускаєте. Йдем, Михалюсі, да. Ти поки тут. Ну, не можна. У нього імунодефіцит, у нього і там ще. Подиви. Це просто неймовірний кіт. Він як людина отак обіймає лапка. Ну, ти кохаєш. Боже, які ти гарнюєш. Ти кохаєш. А що? Там з носика, там, чи з ротика в нас капнуло щось. Ну що в тебе там капнуло? О, Боже. Ну все. Ось все, видиш? Я вважаю, що на цій прекрасній ноті можна закінчувати цей випуск, поставити за оцих усіх котів величезну подобайку, купу подобайок. І напишіть, будь ласка, коментар у підтримку. І я обов'язково залишу посилання на інстаграм Олексія в описі до цього відео. Переходьте, заповнюйте анкету, пишіть, приїжджайте, дивіться, обирайте. Тут є описи до всіх котів, які вони класні. Давайте будете добрішими. Дякую, що подивилися цей випуск. Усіх обіймаю.